Нафтопереробний завод у Слов'янську на Кубані, що розташований у Краснодарському краї, на Росії був атакований ударними безпілотниками. Місцеві мешканці міста поширюють відеозаписи з атаки на нафтопереробний завод. Свідки повідомляють, що спочатку вони почули звук літаючого безпілотника, після чого на території нафтопереробного заводу стався вибух. Загалом 8 ударних безпілотників атакували територію заводу, спрямовуючи свої удари на систему атмосферно-вакуумної перегонки нафти. Деякі джерела повідомляють, що безпілотникам вдалося знищити дві системи АВТ-6 на нафтопереробному заводі, і їх ремонт може зайняти близько року. За даними так званих російських засобів масової інформації, усі безпілотники були збиті, але внаслідок падіння одного з них виникла сильна пожежа. На гасіння пожежі було залучено 83 рятувальники та понад 25 одиниць спецтехніки. Міністерство вбивств Російської Федерації офіційно повідомило про знищення 35 безпілотників, проте деталі їх знищення залишаються невідомими. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.